Всім привіт! З вами компанія «Правильне електроживлення». Мене звати Олег. Сьогоднішній відеоролик на тему розширення вилки напруху мережевому інвертору Huawei 33 КТВА, а також функція блокування підняття напруги. Для чого це все потрібно? Справа в тому, що під час роботи ваш інвертор може часто вимикатися, особливо в обідню пору. Зазвичай таке вимкнення пов'язане з високою напругою в мережі. Основна причина підняття напруги в мережі – це високий опір лінії. Більш детальніше про це описано в нашій статті, посилання на неї буде внизу під відео. Кому цікаво, може собі почитати. Якщо коротко, то вашу мережеву станцію можна порівняти із водопровідним краном та забитою раковиною. Представте, що ваш інвертор – це є водопровідний кран, а ваша мережа – це є забита раковина. Коли ви відкриваєте кран на половину потужності, у вас вода повільно, але стікає. Але як тільки ви відкриваєте кран на повну потужність, у вас вода не встигає стікати і в результаті через якийсь час тече поверх раковини. Аналогічна ситуація відбувається з неякісною мережею, і у вас піднімається постійно напруга. Напруга піднімається до аварійного встановленого рівня відключення інвертора, і в результаті той припиняє свою роботу. І відновлюється тільки тоді, коли напруга у вас стабілізується в мережі. Як дану проблему вирішувати? Першочергово це перевірити якість монтажу, чи правильно у вас підібране січення кабелю, подожимати клеми на клемних з'єднаннях, на автоматах, ОПН-ах, якщо такі використовуються. Якщо це проблеми не вирішило, далі потрібно буде звернутися в РЕМ з відповідною заявою. Далі можна розширити вилку напруг на мережевому інверторі. Наприклад, щоб ваш інвертор вимикався не при 253 вольтах, а там 260 чи 270 вольт виставити. Ну, коли ви піднімаєте вилку напруг, повинні усвідомлювати, що напруга у вашій домашній мережі, а скоріш за все і сусідській мережі, буде також завищена. Тому тут повинні мати певну міру. Якщо навіть після розширення робочої вилки напруг ваш інвертор і надалі продовжує вимикатися, і причина вимкнення – це висока напруга в мережі, рекомендуємо вам активізувати функцію блокування підняття напруги. Дана опція дозволить зменшити потужність генерації вашого інвертора в залежності від рівня напруги. Наприклад, якщо напруга в вашій мережі наближається до аварійного рівня, встановленого на інверторі, інвертор відповідно зменшить потужність генерації, таким чином збережить роботу вашої станції, відповідно продовжить ресурс роботи вашого інвертора. Справа в тому, що кожне вимкнення відповідно супроводжується певними паузами. І, якщо це інвертор 33 КТЛА, то пауза перед кожним вимкненням це є 60 секунд. Відповідно, 60 секунд інвертор у вас буде не працювати. Плюс кожне вимкнення це задіяння силового модуля всередині інвертора, тобто силових релейних ключів. І якщо у вас таких вимкнень може бути за день близько сотні і більше, то відповідно ресурс роботи їхній буде вичерпуватися. Таким чином ваш інвертор може вийти з ладу. Тому якщо у вас реально багато відключень в плані високої напруги і розширення вилки напруг чи заяви в РЕМ не дають ніякого результату, рекомендуємо вам активізовувати функцію блокування підняття напруги. Це буде щось з рубрики «Тихше їдеш, але далі будеш». Давайте тепер перейдемо до практичної частини даного відео і покажемо, як це все реалізовується. Для того, щоб змінити вилку напруг, необхідно відкрити сам додаток SAN2000, зайти під спеціальним користувачем і ввести стандартний пароль 50А. Далі необхідно зайти в вкладку Setting і Protect Parameter. Далі в нас є такий пункт 10 минут Over Voltage Protection. Цей пункт відповідає за наступне. Якщо в нас напруга 253 вольта протягом 10 хвилин, наш інвертор відповідно вимкнеться. Для того, щоб інвертор не вимикався при напрузі 253 вольта впродовж 10 хвилин, вам необхідно змінити це значення. Можете поставити там з 253, для прикладу, на 260 вольт чи 270 вольт. Ну, тут маєте розуміти, чим будете вищу напругу ставити, тим вища напруга буде у вашій домашній мережі і відповідно в сусідській мережі, тому таким чином ви можете пошкодити вашу домашню техніку, так, наприклад, холодильник там, чи телевізор, чи будь-що, оскільки техніка побутова зазвичай не розрахована на таку високу напругу.
Далі є такий пункт Level Overvoltage Protection, в принципі стоїть 280 вольт. Цей пункт відповідає за наступне. Якщо у вас напруга буде 280 вольт або вище, ваш інвертор миттєво вимкнеться. Тут, в принципі, міняти це значення напруги не рекомендую, оскільки 280 вольт – це, в принципі, досить високе значення напруги. Є ще в нас пункт такий Level 1 UV Protection. Відповідно, цей пункт відповідає за відключення інвертора в плані низької напруги. Тому, якщо ваш інвертор вимикається по низькій напрузі, можете там значення поставити нижче, для прикладу 150 вольт. Як на мене, низька напруга не є така проблематична, як висока. В плані розширення напруг, в принципі, все. Далі щодо функції блокування напруги. Для її активації вам необхідно зайти у Future параметр. Далі включити функцію Voltage Rise Suppression. Відповідно, у вас з'явилися два підпункти Voltage Rise Suppression Reactive Adjustment Point і Voltage Rise Suppression Active Dirtying Point. Перший пункт буде відповідати за наступне. При збільшенні напруги на 11% відносно номінального значення напруги, це в нас 230 вольт, у вас почнеться споживання реактивної потужності і таким чином зменшиться зріз напруги в мережі. Далі, на мою думку, більш важливий пункт – Voltage Rise Suppression Active Dirtying Point. Відповідно, при збільшенні напруги відносно номінального значення 230 вольт на 12,5%, ваш інвертор почне зменшувати активну потужність. Відповідно, він буде зменшувати струм генерації в мережі і, згідно закону Ома, у вас зменшиться зріст напруги і взагалі мав би, в принципі, зупинитися в залежності від ситуації. Тому вам по факту лишається лише побавитися з тими відсотками і вибрати для себе оптимальне значення. Ну, на даний момент, я вважаю, можна, в принципі, завершувати. Нічого складного немає. Ми щойно розглянули один варіант, як зробити, щоб ваш інвертор працював трошки краще. Тому, якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, задавайте їх в коментарях внизу під відео. Якщо у вас будуть питання в плані консультації вибору сонячних електростанцій, звертайтеся в компанію «Правильне електроживлення». У нас надійне обладнання, в нас на наше обладнання діє підмінний фонд. Якщо б у вас, наприклад, поламався інвертор, вам на час ремонту дадуть підміну. У нас ціни нижче ринкових, відповідно, у нас є сервісне обслуговування, це є важливо. Тому звертайтеся в компанію «Правильне електроживлення», вас тут будуть раді почути. Якщо у вас, можливо, є якісь додаткові теми в плані майбутніх наших відеороликів, також коментуйте дане відео, пропонуйте якісь теми, можливо, одну із тих тем ми виберемо і знімемо окреме відео. Всім дякую за увагу.